На військовому полігоні Чабанка тренуються не лише військовослужбовці, а й майбутні захисники України. Днями у рамках практичної складової предмету «Захист вітчизни» учні одеських шкіл вчилися стріляти з різних видів стрілецької зброї. Стріляли вони з огнестрільного оружия, це АК, РПК, ПКМ, СВД і ПМ. Вот. Всі ребята дуже старательні, виходить. Довольно неплохо. У девчонок, конечно, лучше, но есть и пацаны, которые тоже не падают лицом в грязь, тоже стараются. Вот. Всем нравится. Дети невероятно довольны, что нам предоставилась такая возможность. Показали неплохие результаты и очень счастливы. Ми сподіваємося, що із них вийдуть настоящі захисники нашої родини. Школярі були сповнені позитивних вражень і радо ділилися своїми емоціями. Це було незабуваємо, дуже великий досвід. Я сама займалася стрільбою, отримала третій розряд і стріляла з пістолета. І тут мені дуже подобалося стріляти, особливо з снайперської винтовки. Це дуже цікаво, безумно трудно. Но мы справились с этим, и это незабываемый день, действительно. Військовослужбовці завжди готові сприяти військово-патріотичному вихованню молоді. Пускай приїжджають опять же к нам в гості, научат їх стріляти не тільки з стрілкового оружия, а также і з РПГ 7-22, вот. АГС, ствольник ГП-25. І научить теж, опять же, всему, що ми можемо. Опять же, не тільки стріляти, но і медицині. Воєнній, військовій медицині і тактиці. Попереду у школярів нові заняття та вдосконалення вже набутих навичок. Яна Садовніченко, Ольга Магазинська, Даніїл Гржеш, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу ЧЕ.